Слава Україні, друзі! Слава Господу, слава всім вищим силам, які остерігають нас і дають нам розуміння для спасіння. Сьогодні я хотів би сказати про такий собі порядок денний. Всім привіт, друзі! Порядок денний руху України. Руху України. Такого собі движення, українського движення, руху. Не прибічників там різних партій, там різних там якихось організацій чи ще щось, там багато там магазинів, сетів, там, ну, кого завгодно. Але саме про рух України, куди ми рухаємося. Хтось біжить сьогодні шукати собі якогось нового президента. Хтось намагається затулити собі очі і вигадати собі якусь байку, що це не моє, це не для мене, буду жити ото в ярмі, як я жив, живе в ярмі, як і жив, і буде жити його і рід, і діти, і все. Він згоден на це. Хтось вигадує собі байку, що зло – це добро, і починає конкретно називати світ там темрявою, темряву світлом, і легше йому собі вести в оману себе, і так буде йому легше жити. Може, от один такий шлях. У них у кожного порядок денний свій, їхнього життя. Але я хочу сказати вам про порядок денний сьогодні саме України, відповідальних громадян, які не сплять, яких не приспали, і які все ж таки розуміють ситуацію, які після Майдану цих подій долучилися, стали волею-неволею політизованими, які вже роблять аналізи. Це практично нація, еліти нації, яка пробудилася в цьому полум'ї Майдану, цією окропленою кров'ю нашою побратимською. І у кого відкрилися очі, і вже всі, хто пробудився, ті, які рухаються в напрямок будівництва України сьогодні і роблять розумні аналізи. Сьогодні, дивлячись на апарати, започатковані Кремлем, такі як Верховна Рада, ГПУ, СБУ, тут нам розказують, ці всі ФСБшні, старі, радянські, такі армію, там все взагалом, що нам нав'язують, що це Україна, що це українське. Ці всі фейкові незалежності, які там проводять, що це незалежність. І взагалом, хто зробив аналіз того, що це є розіграш громадян України і це є радянська структура, яка подає себе так нам, якби для того, щоб ми це їли, лайно. І той, хто не бажає його їсти і не бажає змирятися з неправдою і підпорядковуватися, а тим більше, як після обітниці і взагалом по кодексу честі легіонера, ми маємо нульову толерантність до брехні. Тому давайте називати речі своїми іменами. Сьогодні хтось пропонує якогось президента. Ми не можемо обирати долучатися до гри тут тієї структури, яка обманює, вводить в оману і є шахрайською на теренах України. Всі погоджуються зі мною, що ЦВК куплені. Всі. Всі знають, що ЦВК, вони в руках, в лапах Радянського Союзу. І ніхто їх нікому не віддавав. І саме рішення, прийняття рішення, хто, кому, де сидіти і які посади, це як в комуністичному строї, воно не відміняється. Сьогодні балотується Симоненко, Медведчук, пропонує там Бойко. Всі сьогодні дають там вілку, смертним полком продвигається. І перешкод нуль цьому. Якісь там служби в ФСБ, які тут нам нав'язували, що вони тут СБУ. Тому що це все є загальний інструмент Радянського Союзу, який працює.
ті кандидати, які сьогодні якби від народу намагаються, і так само Бог не дав нам і вищі сили з Бубенчиком, щоб ми залазили в це лайно. Всі, хто намагаються, вони будуть, получається, якби у ворога на коврики, знаєте, там трошечки так примоститися, щоб може там як щось дадуть, там трошечки так. Кажуть мені про Максима Голосного, там кажуть там хтось про Кашулінського, про все. Але друзі, відповідальні громадяни України, ми маємо зрозуміти, лише Конгрес, лише УНА і більш немає ні хрена. Так треба мислити. В Україні має бути альтернатива. Ми маємо будувати свою хату. Розумієте? Ми маємо альтернативу. І сьогодні, якщо кожен із кандидатів, який добирається якби до влади, щоб змінити Україну, визнаючи, що це злочинна система і що це гральний заклад Кремля і йде туди грати, це є людина, яка не має розуму, правильно сказати, не має розуму, а може і має, просто цілі інші. Але всі, хто підтримує цих людей, мені цікаво, на що вони надіються. На що? Ну, прийде, потім щось порядок наведе. Такого вже в роках, століттях було доказано, що цього нема. Ми маємо сьогодні альтернативу. Друзі, порядок денний такий. Зараз 5 легіонів УНА вже подали, практично 4 легіона подали резолюцію до Другого національного конгресу про процедуру перебирання влади на себе. Конгрес має перебрати і передачі її українському суспільству в законному полі таким, якого вони є. Ще залишився один легіон, четвертий на теренах Одеси, який маємо завершити це засідання, цей збір. Далі, почалась обітниця. Зараз, секунду, вибачайте. Почалась обітниця. Обітниця, бо забув. Обітниця, другий центральний легіон провів обітницю, де саме, чим вона відрізняється. Всі ті люди, там, товариші і всі, хто би це не казав, з приводу того, що я давав вже присягу українському народу, мені цікаво, хто її проводив, цю присягу. Кремлівські генерали? Присягу українському народу? Ну, друзі, це опять знов такі шахрайські такі моменти, на які ми вже, відповідальні громадяни, не реагуємо. Ми, українці, вже пробудилися від сна, ми собі працювали, нікому не заважали. Але отак сталося, що нас цим полум'ям Майдана, цими провокаціями і тому подібне вивели від з цього сну. І ми не збираємося присипатися всякою маячнею. По-перше, якщо дається присяга служити українському народові, то має командування бути українським. А коли кремлівське командування проводить присягу служити українському народові, то, знаєте, це просто якесь знущання. Є обітниця, яка відбулася 27-го. Це є пряма назва речі своїми іменами. Це є, було правда, була сказана в очі, якби перед всім українським суспільством, перед всім було заявлено те, що ми не маємо права підпорядковуватися Совку, радянщині. І це є українська обітниця. Тому що радянщина – це є агресор. І всі, хто був вихований на теренах радянщини, і ті, хто командири, і там получали звання, вища школа Москви, вищого командування, тому подібне, це є маячня. І вона до України не має ніякого відношення, це є ворог. І ми не маємо права підпорядковуватися такому командуванню. Супер, чітко, просто. Стояв Омелян Петрович, представник української армії, якого я запитав, він відповів. Носити кремлівські зірочки на погонах – це є ганьба. І це неприпустимо в українській армії. Тому це ми розцінюємо не українська армія, це є Севдепівська Радянського Союзу армія. І це є
присяги, які би там хто не приймав, друзі, будемо тверезо мислити. Сьогодні є Українська національна народна армія, яка дає присягу, обітницю українському суспільству, народові, в тому, що ми не маємо права підпорядковуватися ворожим структурам. І це вже є історична подія. Так само в свій час виступали всі українські військові, і всі, це нормально для України. Тому зразок у нас є єдиний, це українська армія, це наші українські військові, які до нас джерело оберігали і передають сьогодні нам, для того, щоб ми оберігали це джерело влади, український народ і провід вищий, і встановлений Богом. І сьогодні ми переймаємо, оце називається мобілізація Української національної народної армії. А до цього всі пацани, добровольці, і я так само, всі взагалом, ми пробудилися і на поспіх повалити хотіли ворога. Я розумію, але ззаді серп і молот з тила винищувало просто всіх добровольців в котлах. І всі це знають, всі це розуміють. Тому ми зараз виходимо з ситуації, включаємо розум, і в нас є порядок денний. Значить, Одеса має бути збір на теренах 4-го легіону. Ми маємо визнати ту резолюцію, які були прийняті вже 4 легіонами, які розповсюджуються по всій Україні, по теренах і на регіонах. Резолюція про перебирання влади Конгрес має перебрати на себе і передати її українському суспільству, виробити процедуру мають делегати, яких ми делегуємо так само на Конгрес, це парламентна кімната, яка має працювати, вона буде працювати між Конгресами. Я вважаю так, щоб не зламали там одну людину, а щоб були якби делеговані від легіонів, від регіонів України люди, які будуть составляти цю парламентну кімнату, будуть мати досвід, будуть обраними делегатами, і вони вже беруть на себе відповідальність, і вони мають виробити цю процедуру в законному полі, в руслі перебирання влади і повернення йому українському суспільству, а не тітушкам, злочинцям, там, якимось олігархам, там, бандам, там, мафіям, там, це все є злочинна структура. Тому для цього ми збираємо, подаємо резолюцію цю, вже завершена 5 легіонами буде, а це загалом Україною, тому що 5 легіонів вміщаються в Україну регіонально. І далі ми починається новий порядок нашого українського руху, народу, якби народовладдя і все. Це обітниці легіонів. Обітниці легіонів, які дають таку собі обітницю перед українським суспільством не підпорядковуватися злочинним структурам, не виконувати злочинні накази. З радянщиною ми розриваємо всі повністю якихось домовленості. Взагалі, взагалом армія українська, вона не має права підпорядковуватися кацапським, радянським, московським генералам, там, вивченим, там, вихованим. Це є ганьба для української армії. Далі ми, будуємо так само спецслужби, які є в УНА Української національної армії, які так само саме состоять спецслужби, як я вважаю, такі спецслужби, як СБУ, там ФСБ там намагається, там, ну, вже ліміт вичерпано, вони розуміють, що це ганебно навіть називатися так для них СБУ. Але СБУ, Служба безпеки України, має будуватися саме і там мають бути саме націоналісти, не притворні там верівські, там всякі шавки, які там бігають, подсасують у олігархів, там у Медведчуків і тому подібне. А саме націоналісти України і націоналісти, які дбають про Україну, і вони мають бути завантажені в ці служби, на які так само має будуватися фонд і бюджет перебирання влади, все фінансово, все взагалом переходить в руки народу. Повертається. Спецслужби починають працювати, так само як аналітичні центри Служби безпеки мають аналізувати, чи ця Служба безпеки є українська, чи це є ФСБ під егідою СБУ, яке намагається проводити
якісь шпигунські свої дії тут. І диверсійні групи, які там в составі там беркутів, ОМОНа там чи якихось спецпризначенців Росії, які тут під егідою нашого жовто-блакитного прапору намагаються нав'язувати нам, що вони нам тут правоохоронний орган. Тому так само будуються ці спецслужби внутрішні в легіонах і взагалом для того, щоб ми мали спільну ланцюжок мислення і тому подібне. І подальших дій. І благодійні фонди, так само економічне крило, яке будується. Це все є взагалі розбудова України. І загал – це Конгрес. Національний український Конгрес, який є по-першим джерелом вирішення всіх загальних питань. Так, можна називати це підготовка до колапсу, до якого ведуть Україну саме ці кремлівські латамаркети, розташовані на Верховній Раді. І ці всі там проститутки, вся ця наволоч, всі ці там продажні, я не знаю, наркомани, там оце все взагалом, що там знаходиться, які кажуть, що вони депутати Верховної Ради, це ганьба, і ще й України називається. Це є злочинні люди, злочинці, які мають бути заарештовані обов'язково і нести покарання і притягнути до відповідальності. І саме таким чином сьогодні будується альтернатива для того, щоб коли підготовка до колапсу, до якого вони ведуть державу і Україну, до хаосу, до ведуть до і війни, там назвати якісь там громадянські, вони хочуть ще щось. Вони хочуть посіяти хаос. Кремль хоче так хлопнути дверкою, знаєте, щоб тут аж і повзривалося все, розумієте, щоб Україну довести до хаосу, для того, щоб потім після цього продемонструвати свою стабільність. Коли Володимир Володимирович свою стабільність нам сюди почне заводити і казати, бачите, вона необхідна виправдовуватися перед мировим суспільством. Так от я хочу сказати, якраз сьогодні, в день присвячений крутам, рекрутам тим, які змагалися, то саме цей зразок сьогодні і має, про те, що я маю мову і кажу про Конгрес і УНА. Це є та стабільність, яка зустріла ту стабільність, яку хотів продемонструвати там большевізм, і дала добру відсіч. В маленької кількості, але сьогодні в нас можливості набагато більше, для того, щоб об'єднуватися, мобілізуватися, мати у нас площадки, соцмережі, все взагалом вільно для мобілізації в Українську народну національну армію. Для того, щоб дати зрозуміти, що ми маємо стабільність, ми маємо розум, ми маємо самозорганізованість, що Україна по Конституції це і є влада, це є джерело, це народ. І це, можливо, єдина держава буде демонструвати всьому мировому суспільству, куди можна приїхати і не побачити жодного поліцейського. Там, де кожен українець є поліцейський і правоохоронний орган, і уповноважений, і який пройшов і нарколога, і кого завгодно, які можуть зробити арешт і демонструвати так само свою якби патріотичну всі права мати на те, щоб затримати злочинця. І це буде, я вважаю, дуже рідко, але тому що українське суспільство, воно само по собі таке, що воно не є як тітушки з Мар'їнського парку, там з ментами цими, беркутами цими московськими, які там можуть бити, вбивати, там знищувати, це є варварство. А у нас українське суспільство доволі розвинуто. Тому, для того, щоб це не робити. Тому ми маємо сьогодні Конгрес і УНА цю альтернативу запровадити і підтримати всією Україною для того, щоб продемонструвати стабільність в Україні, яка на випадок колапсу, до якого ведуть, все ж таки вони ведуть, ви розумієте, що вони, ну це на руйнацію України. Ці вибори, ця лотомаркет, він вже все, вже він не працює, він вже заржавіла, ця совок тут у нас. Тому ми маємо згуртуватися, бути на, пильнувати, дивитися за ситуацією і вже заздалегідь мати процедуру повернення всіх прав і все українському суспільству і підхопити вчасно
для того, щоб вони не зробили нам тут хаос, не посіяли безлад, для того, щоб Путін тут вводив свої миротворчі війська, стабільність свою тут не показував. Ми, щоб для того, щоб мали свої війська, свою стабільність і український керівний орган у вигляді Конгресу, на який має право прибути вся Україна загалом. Не так, як в Верховну Раду мають заходити якісь неприкосновенні толстяки, яких взагалі там обосравши олігархату, діти якісь там ходять, там, і непонятно, навіть не знають, як кого звуть там взагалі. І що ці люди керують Україною сьогодні. Сьогодні бабуся йде, не знає, де хліба взяти, її там, а стоїть на морозі, ловить шубі там, щоб до магазину доїхати якусь машину. І це я кажу правду. А сьогодні якась кандидат приходить, виворачує кульок мусорний з пакетом і вилажує пачки. Це вже практично, ну, вже колапс, я вам хочу сказати. І суспільство вже практично на грані. Тому ми маємо бути дуже уважними. Ми маємо терміново, це наш обов'язок, щоб ви розуміли. Це не то, що наше право, а обов'язок мобілізуватися в українську національну армію, як українці, як військові. Підтримувати Конгрес, це є обов'язок кожного українця, для того, тому що нас ведуть до знищення. Ми практично вже на скелі. І ще трошки, один крок, і ми будемо летіти просто дуже всі, ми розіб'ємося всі. Тому саме будується Конгрес як керівний орган сьогодні державі, альтернатива українського суспільства із європейськими цінностями, з європейськими процедурами, з українським націоналізмом, любов'ю до державності і тому подібне, з українськими спецслужбами, з українськими всім загалом слугами народу, українськими, які не граються в рулетку Кремля, не піддаються шахрайським пропозиціям і не піддаються омані, мають кодекс честі, правдолюби, українці. Все це є наша стабільність, яку нам забезпечує український закон, українська конституція і Бог. Тому ми, спираючись на всі правове поле, саме конституційне, а не шахрайське, яке пропонує нам і нав'язує, що воно у нас тут правове, ми, спираючись на це, розбудовуємо нову державу, розбудовуємо нові органи, які дійсно від народу. Дивіться, Конгрес сам собі це з'їзд українців. Парламентна кімната, яка, дасть Бог, буде на другому Конгресі прийнята, ну, я так, це моя особиста думка, я так вважаю, хотілося б це бачити, я думаю, що це кожен розуміє, що так треба робити. Парламентна кімната буде, яка обрана з кандидатів. Саме в цей важкий час ці кандидати прийдуть, а не так, що побіжали, бо там гроші десь дають. А ці кандидати буде як чисте золото відмите іспитом, цими випробовуваннями, да, в складній ситуації. Ці делегати мають досвідченість, да, для того, щоб робити. Збереться парламентна кімната. Парламентна кімната між конгресами будуть вирішувати питання скликання комісії чи ще щось, проведення якихось процедур. І саме ця парламентна кімната, прийнята на другому національному конгресі, має вже обов'язок, який на неї воскладає українське суспільство, підготовити процедуру юридично, правовому полі, все перебирання влади по резолюції, яку народ України збирає, по перебиранню влади на себе, як на виконавчий орган в державі, і повернення її українському суспільству так, в такому вигляді, як вона має бути по Конституції України. Це джерело народ, який вирішує. І саме ця процедура передбачає вже то, що на Конгрес мають право приїжджати вся Україна. Ну, наприклад, скажу так, на Конгресі, другому національному Конгресі, визнано було, прийнято рішення, що наступний Конгрес буде через півроку. І за півроку дивимося, як парламентна кімната себе поводить, як вони вирішують питання, як вони це працюють. І вже
українці через півроку мають право, повне, хто не задоволений чи що, щось, приїхати туди вільно, зайти туди, а не і будуть відштовхані якимись щитами під виглядом там Нацгвардії чи ще щось, і сказати, ідіть нахрен сюди, ми тут бюджет ваш пілимо, там, пішли всі нахрен сюди. Потім скажемо, коли вибори, поміняємо вам там все. Ні, це є злочинна структура. Тут є процедура, яка передбачає повністю з'їзд українців, відповідальних громадян на Конгрес, розумієте? Які там можуть висловлюватися, які можуть пропонувати, які можуть... І це є процедура народовладдя по Конституції України. Це саме ті правила українські, які і закони, які ми маємо з вами, і не просто право, а обов'язок виконувати. Я звертаюся до громадян відповідальних. І грати в ігри сьогодні ЦВК, яке захоплене ворогом, ЗМІ, яке захоплено ворогом, це все маячня, оцей кремлівський автомат нацлотерея, там, але нац Росії, а не України. І просто в це грати, ми не обіграємо систему, зрозумієте ви? Це те ж саме, що залізти в берлогу до медведя і його там побороти голими руками. Це є нонсенс, це є брехня, і ми не маємо права підпорядковуватися. Тому саме я погоджуюсь повністю з Рустамом Ташбаєвим на це, що це є альтернатива випадку колапсу, до якого вони ведуть, щоб ми підхопили. І це є безпека України, це є стабільність, демонстрація стабільності, демонстрація нашого розуму українського, національного, що ми маємо можливості, ми маємо розум зібратися, згуртуватися і державу втримати. І це є дійсно Україна. Саме тому це і є порядок денний. Якщо хтось вірить, друзі, що прийде Голосний, чи прийде Зеленський, прийде і наведе, буде порядок, то я хочу вам сказати, знаєте, це хоча, звісно, нонсенс, але я вам скажу так, як мені колись сказав один старий комуніст. Ми працювали на заводі колись, я ще до Майдану, до війни. І він йшов і говорить: Юра, понімаєш, всі критикують ту власть, критикують, і мені нравиться, а потім постепенно добираються до цієї власті. А потім, коли вони вже садяться в це кресло, от тоді вони розуміють президента, якого критикували, розуміють цю власть, і все вони розуміють, тому що садяться от на такий штик Кремля. От і все. Тому якщо ви, друзі, вважаєте, що хтось прийде, сяде на цей штик, і цей штик його не перемолить, то ви помиляєтеся. І ми дивуємося і знов таки вводимо себе в оману. Дивуємося і знов вводимо себе в оману. Досить займатися маячнею. Дивуватися Ярошу. Дивуватися Білецькому, дивуватися Тягнибоку, дивуватися і здивуватися, здивуємося Кашулінському, і здивуємося і Голосному, і здивуємося Зеленському. І скільки нам битися головою об цю кремлівську стіну, скажіть мені, будь ласка. Саме тому сьогодні в Україні започаткований Національний український конгрес з європейськими цінностями, процедурою прозорою, чистою. Саме цей конгрес неголословно продемонстрував відзив кандидата прозоро на комісії розбір польотів і до побачення висловлення недовіри кандидату і вперед. Саме це історична подія, яка в Україні довела те, що процедура прозора, реально чиста, будь ласка, працюємо. Тому Конгрес, я вважаю, як українець і, як там, грубо кажучи, виконуючий обов'язки 2-го центрального легіону командира, вважаю єдиним джерелом сьогодні, яке може бути виконавчим органом тверезим, українським, національним. Українську національну армію вважаю сьогодні єдиним органом військової структури, силової структури, яка дбає лише за Україну і український народ, і за інтереси
національної безпеки, а не домовленості чи підпорядкування кремлівським генералам і тому подібне. Тому я бачу сьогодні спасіння в Україні. Якщо бачите ви, будь ласка, не витрачайте своє, якби, душу, своє життя, свій час на маячню. Це маячня, друзі. Ви розумієте, що є Порошенко, є Тимошенко. Як там в Кремлі скажуть, так і буде, повірте. І це все, якщо Юлія Тимошенко прийде. При всій повазі там, до людей, українців, які там підтримують, чи може вірять в те, що може щось бути. Але, друзі, ми маємо зрозуміти, що це є система Кремля, це кремлівський апарат. І якщо вона, самий великий крок, який вона зробить, поверне Михайла Саакашвілі, який підтримав її, правильно? Це ж людина, звичайно. І був такий рух, рух Михайла Саакашвілі, правильно? Вона йому дасть паспорт, це. Але ви вірите в те, що вона зробить його прем'єр-міністром Михайла Саакашвілі? І Путін буде дуже радий, що Михайло Саакашвілі буде прем'єр-міністром. Ви вірите в те, що Юлія Тимошенко розпочне повномасштабну війну з агресором і дасть йому по зубах? Ви вірите в це? Ви розумієте, що Вілкул сьогодні зі смертельним полком сьогодні балотується і без перешкод отримує посвідчення кандидата в президенти? Я впевнений, так само без перешкод балотується сьогодні Симоненко, партія комуністів, яка заявляє, що ми офіційно не заборонені і діють на теренах України. Ніхто їх не з спецслужб таких так званих не перешкоджає їм це робити. Далі ми бачимо Медведчука сьогодні, який виступає. Ви розумієте взагалі, чий це апарат взагалі, і що це марна витрата часу боротися з тими, чий це апарат. Намагатися на їхньому же апараті щось виграти для себе корисне. Це маячня, це брехня. І досить вірити брехні. Тому що по кодексу честі легіонера і України, я думаю, кодекс честі має мати, це нульова толерантність до брехні. Ми не маємо права підпорядковуватися брехні. Ми не маємо права називати злочинців правоохоронними органами. Ми не маємо права припускати таке мислення, що наша Конституція України забезпечує злочинцям працю, безпеку і дає їм розвиток в Україні. Ми не маємо права в це вірити і підпорядковуватися цієї маячні. Тому сьогодні, друзі, є Конгрес, є УНА. Тому будемо з вами зараз, вибачаюсь, сідати. Тому ми з вами, сідай. Ми з вами можемо довго про це говорити, але дивіться, скажу ще наостанок, що був такий рух Михайла Саакашвілі. Рух був зосереджений і заснований на однієї людині. Ми бачили наслідки, ми розуміємо, що ситуація сталася так, що Михайло Саакашвілі пішов таким чином, так? Там підтримав Юлію Тимошенко і почав, допустимо, грати в цю рулетку, правильно, там, Кремля. Саме таке, що він може цим досягнути, це, що його пропустять, щоб він проїхав сюди, потиснуть руки, сфотографуються і про це забудуть, про Михайла Саакашвілі. Ну, там дадуть йому, може, десь бути там трошечки. А може повторитися те саме, як із Савченка, як те ж саме. Ну, тут таке діло. Дивіться, ситуація така, це вже, я до чого веду. Тому що акцентувати увагу на єдиної якоїсь людині, це вже є небезпека. По-перше, це антибоже і антизаконне взагалі. Людина, вона має таке свойство помирати, розумієте? Хворати, хворіти, там, щось з нею може статися, поламати, підкупити. Це є людина. І ми маємо, по-перше,
опиратися на правдиві здорові механізми, які започатковані на теренах України. А це є Конгрес, є ОНА. Завдяки ідеології Рустама Ташбаєва, який запустив цей механізм, і ми підхопили і почали працювати, ми сьогодні маємо Національний Конгрес, альтернативу, як безпеку в Україні, розумієте? Тому що людина з Америки, наш українець, який тут народився, який тут виріс, який дбає про Україну, він не мовчав. Оцього було достатньо. Він просто не мовчав і казав правду, і каже правду. І це дуже великий аналітик, повірте, що всі, хто там, може, не здивується чомусь, згодом ви зрозумієте, що це... Але все ж таки це людина, така сама, як і я. Розумієте? Ми є люди. І якщо будемо покладатися саме на один, ну, типу, вірити в людину саме, то ми будемо терпіти реально крах. Тому, ну от, Юра, Конгрес без референдуму не має сили. Рустам вже сказав, що є три сили в Україні. Народ, України, президент, парламент, дві сили об'єднуються. Президент, парламент, дві сили об'єднуються. Третя паралізується. Без свого президента немає. Ну, побач. Ну, це красиво, красиво, красиво. Давайте, коротше, крутіть кремлівський барабан. Я розумію. Але я вам просто, щоб ви просто зрозуміли, про що я кажу. Що треба заводити свій український барабан, який буде, блін, обігрувати Кремль. І єдине, що мені сподобалося в Саакашвілі так само, це пропозиція того, що він сказав цю Верховну Раду нахрен, як в музей, а ви зробити зовсім інше. Це вже призиває до якогось мислення, щоб даже місце змінити. Розумієте? Даже це просто нове. А ми кажемо сьогодні про альтернативу, як безпеку України, яка в випадку їхніх там процедур вигаданих, вони самі вже ті закони не знають. Про що мова йде, вони там чавкають, зачавкалися, там хабарі понабирались, вони не знають, що робиться. І дерибанять землі, там займаються маячнею. Саме цей конгрес є альтернатива, це є наша українська процедура, яка буде не давати чужинцям обігрувати Україну, розумієте, чи дерибанити її ділити. Саме тому я хочу акцентувати увагу на те, що є, Рустам зізвав конгрес. Конгрес зібрався. Конгрес же ж не зібрався з воздуха, він зібрався з людей, українців. Ці українці започаткували. Далі Рустам веде між конгресами якісь моменти. У нас багато у кого думок, розумієте? От в мене такі думки. У Рустама такі думки. У ще у когось ще інше. І це ті пазли, які ми маємо зібрати на конгресі. Але я вам хочу сказати, друзі, що і там ті, хто вважають там, що нам треба грати за процедурою їхньою, да, там, то я хочу сказати, що ця процедура наша вже українська, вона вже завелася. Уже чотири, конкретно, пройшло чотири збори з приводу резолюції, підтримання резолюції, що Конгрес має перебрати владу на себе в процедурному полі, в юридичному, правовому. Це вже не жарт. І як треба буде, щоб там було б, то не вони нам будуть казати, що нам робити, якщо б ми, щоб воно було правильно. Розумієте? А ми вже будемо робити правильно, так як воно є. А їм казати, де їхнє місце. А якщо злочинці буде так, вони звинуватять нас, що ми незаконно. Чуєте, так якщо так мислити, то ми будемо перебігати отак від вулички до вулички, ото швидше, щоб нас ніхто не прибив, не заплював чи ще щось. Це що це за маячня? Піддаватися постійно грі, ви як ігромани вже цей Верховною Радою, блін, вже як у той ігроман іде, гроші бере, а да, вже іде, і грать. Це ігроманія, це вже ненормально. І треба трошки від цієї залежності виходити. Я розумію тих людей, які там
мають преференції, вони бачать, там можна оба, там на заводик, там можна там це, там депутатик, там, грубо кажучи, там був Міша, став Дерев'янко, то не важно, там стане Тимошенко, стане Медведчук, насрать на все це, давай, давай. Ну, тих я розумію. Вони вже такі полози в цьому, вони особисто для себе дбають, це я розумію, звісно. Так а що мені робити українській нації, що робити всьому українському народу? Якщо злочинці захопили владу, що робити? Так підходити, щоб, а треба, щоб був там же ж референдум, а вони нам скажуть, як що нам треба зробити. Ми робимо все правильно, якщо не бачите, то відкривайте очі. Чотири конкретно збори по всій Україні, по легіонах, які займають терени всій України. Вже прийнята резолюція для подачі на другий національний конгрес український. Щоб перебрати владу і передати її суспільству, як вам треба на референдум? Це що, кричати референдум ходить, чи що, щоб ви зрозуміли це? Це є нонсенс, це є знов-таки є ігроманія, це є ви зацікавлені в своїх інтересах, от що я хочу сказати. І все це біжутерія, все це законна така, такі, знаєте, там дуже красиві слова. Вони вже не замилять нам очі, тому що ми розуміємо, що таке референдум, ми розуміємо, що таке президент, ми розуміємо, що таке парламентна кімната, і що таке український національний конгрес. По-перше, влада в Україні. І що таке, у кого ця влада і хто має право вирішувати, як воно має бути. Тому вирішувати це будуть українське суспільство, це народ буде вирішувати. Як нам треба робити, а не злочинці будуть нам казати, ви маєте так зробити, прийти до мене, я тут розпишусь вам, що я мафіозі такий-то злочинець, даю вам право. А якщо ви не будете зі мною, то я не розпишусь. А як же ж так вийде? Тому дивіться, от навіть Олександр Тюхан, от хаос, от дивись, Майдан, це те, що перемогло Януковичу. Янукович втік, так? Втік. Дивіться, Майдан, на нього спирався Турчинов, на нього спиралася ця когортка, яка по кістках пробіжалася і узурпувала владу. Вона спиралася на це, як на Україну. Сама вся Україна визнала, Майдан визнав всіх цих Турчинових і Кличков, всіх зрадниками. І от саме велика проблема в тому, що ніхто не був на Майдані, це не розуміють. Вони взагалі не розуміють, що коїться в Україні. А я, як майданець, я вам пояснюю, що вони були визнані зрадниками. І що їхня сотня, тітушки ці, які оточували там їм сцену, вона не могла заткнути роту Майдану, коли Турчинов пропонував себе, і Майдан кричав «Ганьба, геть!» і «Ні». Вони не могли, коли Авакова ставили, заткнути рота Майдану, Майдан кричав «Ганьба! Ні, не погоджуємось!» Саме Україна, яка перемогла Януковича, вона не погодилася з цією владою. Саме народ України, це джерело, на яке вони спиралися, воно сказало їм «Геть!» Але ці люди плюнули на це, узурпували владу і завели знов-таки кремлівську рулетку з приводу своїх посад і тому подібне. Використовуючи свою тітушню, потім використовуючи Осавілюка, який розстрілював Небесну Сотню, використовуючи Паскала, Терещуків і тому подібне пішло-поїхало. Зараз вони використовують сепаратистів. Беркут, який втік в Москву, вони забезпечили їм безпеку. І злочинна структура набирає оборотів саме завдяки Кремлю. Знов таки, вони завели цей барабан. І що, скажи мені, друже, з правопорушниками закону України і Конституції України роблять? На чергу сідать, поки там розпишешся десь там, чи щось там вони тобі скажуть далі робити, як ти правильно маєш робити? Ні, друзі, це є маячня, це є безглуздя і досить якби маєтеся хернею. Якщо комусь подобається бити себе головою об стінку, будь ласка. Якщо хтось має розум, має
чинна якісь гідність, честь там, і розуміння, здорова і твереза людина, то маємо зрозуміти, є одна єдина альтернатива – Конгрес, є одна єдина альтернатива – УНА. І більш немає ні хрена. Це все московський совок. Я не хочу, щоб моїх дітей, мене там і всіх загалом посилали на якийсь фронт, який взагалі нікому не зрозумілий, завдяки якому ми втратили аеропорт, Луганськ, Донецьк, ми все нахрен взагалі, що за херня? Майдан – це протест, вийти на один на цей Майдан. Да, друже, ти, походу, не був на Майдані, я так розумію. Ти не був на. Ти, мабуть, взагалі не розумієш, про що мова. Не платити всім начальству, це є Майдан. А на переходах космонавти безпосильні. Почекай, Майдан – це протест. Вийти на переходи в один день – це не Майдан. Не платити всім одночасно, це Майдан, а на переходах космонавти. Ну от і правильно ти кажеш. Ти правильно кажеш, не платити всім одночасно, це є Майдан. І це є одна із. Ми не кажемо зараз о Майдані. Майдан вже стався. Ми зараз кажемо о процедурі, яка вже започаткована в Україні як виконавчий орган, як альтернатива, як безпека України. Взагалом саме підготовча вся процедура для того, щоб утримати державу, яку ведуть до колапсу ці кремлівські сили проросійські, які беруть реванш, і вони знов-таки вони розіб'ються, розумієте? І це вони намагаються посіяти нам лише хаос, не більше. І саме для цього будується. Правильно, якщо не платити, це дуже, але платити кудись треба. Для того, щоб розбудовувати нове, сильне і реально правильне, тверезе. Тому ми і маємо підхід на сьогоднішній день, як Конгрес, і люди долучаються, і починають сплачувати, і свої податки вони вже в це вкладають. Ми маємо благодійні фонди, ми маємо фінансові фонди, ми маємо сьогодні такі корпуса, які розбудовуються як мурашки, які будуть допомагати і не, вибачте, там окупантам, які десь воювали там і херньою маялися, а саме українським військовим, які вже пройшли і голодомори, і які воювали, і джерело це утримували, і українським військовим, які на фронті так само гинули, і їхнім дітям, і тому подібне. Все працює, і це треба сплачувати, я згоден. Але оці всі моменти з приводу, як вони скажуть нам робити, ми маємо так робити, ну це нонсенс. Як вам злочинець скаже робити? Знаєте, це те ж саме, що начальник РУВД зґвалтував дівчину і каже, якщо якісь проблеми, пишіть мені заяву. Розумієте, я розберусь. Це є нонсенс, це є такий бред, що ми не маємо права займатися цією маячнею. Тому я хочу вам більше сказати, що на Конгресі було визнано МВС злочинною організацією. Ви розумієте, що нарешті ми почули правду, прийняття рішення. Рішення Конгресу, Українського національного конгресу. МВС є злочинною структурою. Супер, бомба. Оце я розумію. Реально аж цікаво слухати такі рішення. Тому що ти розумієш, це Український національний конгрес. О, оце є керівний орган в державі. Далі. Національний український конгрес визнає Генпрокуратуру злочинною структурою. Супер! Це є український конгрес, це є правдивий такий кригелан, який ламає все на своєму шляху. Оце я розумію державність. Я розумію, це сила. Оце є виконавчий орган. І ГПУ після цього здає добровольців Москві за наказом Москви. І все це ще й бачить, Бог ще й це підтверджує, що це є злочинна структура. Так само ми штовхуємося з ФСБ, яке сьогодні повдівало за наші кошти маски і написало собі на спині, що воно СБУ. Розумієте? І ми що, також маємося вірити цій маячні? Ну так тоді наркомани повдівають на себе, що вони СБУ і нашивки, і будуть ходити грабувати там всі, грубо кажучи,
магазини, там, до вас до хати заходити. До мене забігали такі красавці. У дітей покрали всі телефони, покрали всі там символіку, все покрали. Тримали мене в в'язниці там за те, що я проти шахрайського бізнесу їхнього виступав. Це далі буде ще гірше. Це реально ті ДНРівці, які гвалтували в Донецькі жінок, які на роботу йшли. Вони такі військові собі, розумієте? І ті, хто той, хто дивився, казали, що ти смотриш, що ти смотриш. І страшно було, да, дивитися, бо там жіночку гвалтують, а тебе зараз пристрелять. От і все. Це ті самі щури, які понавдягали на сьогодні на себе ці. І ми їм що, маємо вірити? Правильно, Конгрес визнав супер, клас, бомба. Український національний конгрес живе. Це є сила, це є альтернатива, це є, ну, безпека сьогодні. А ми її саме з вами маємо доповнювати, доєднуватися. І правильно, друже, як ти кажеш, не платити, а платити правильно. Платити треба просто правильно. Якщо ти платиш за те, що тобі б'ють по морді, получаєш, а потім платиш тому, що ще раз вдарять, і, а платиш, а б'ють якраз тебе іще раз за те, що заплатив, і ти, не, ти заплутався в цьому, то треба платити так, щоб ти було корисно для України, щоб тебе... Доброго дня, друже. Другий конгрес планує затвердити командирів. Думаю, робота піде краще. Дякую. Супер. Супер. Другий конгрес затвердить і командирів, затвердить і делегатів. Але, дякуючи Рустаму Ташбаєву, його аналітичному розуму і тому подібне, ми сьогодні перед другим національним конгресом, який я також згоден, що має трошки пізніше бути, ну, на весну, ми маємо продемонструвати, кого саме ми будемо затверджувати там. Якщо туди прийде людина, розумієте, яка нічого не розуміє, нічого не робить, саботує, хворає там десь, прячеться, ховається постійно. Там, розумієте, ну це є маячня. Це є маячня, ця людина приведе до повного знищення. Це безхребетне таке щось, полутварина, розумієте? І якщо такі люди будуть, ну, звісно, вони нічого не зроблять. Вони нічого не зроблять, вони тільки зруйнують. А саме активність і саме сила. От на обітниці так само дуже було шикарно. Приїхав Максим Філоненко, друг з 3-го легіону. Приїхали пожежники, побратими такі, статні, красиві. Реально, зразок правоохоронних органів, реально видно, яких репресують сьогодні за те, що вони правду кажуть. Правду кажуть прямо в лоба, а не то, що там десь там жур-мур, там вздоміну. А конкретно вони прямо тому головнокомандуючому своєму кажуть прямо в лоба правду, що так і так. А він, як курва, замість того, щоб визнати, що да, дійсно, хлопці, блін, жопа повна у нас твориться, давайте щось разом робити, він починає їх принижувати і ще й діла на них заводити. І ці люди, правдолюби, приїжджають сьогодні, і вони підтримуються. Це Конгрес, це УНА, да ви що? Да це і є будівництво України сьогодні, це і є той самий чинний орган, який має право бути сьогодні в державі і працювати, і получати кошти, і годувати свою сім'ю, і працювати на користь держави. Саме цей орган і будує, з нього будується УНА. Саме кандидати обираються саме з відповідальних громадян, які мають розум, які мають наснагу і мають, як вам сказати, бажання. І вибачте, коли 90 років Емельян Петрович приїжджає, їде з Тернопільської області в Тернопіль, з Тернополя на Київ, з Києва на Канів, і на Канєві проводить цей на морозі, стоїть 90 років військовий УПА. Оце військовий УПА, оце є військовий. Та той Полторак, блін, стільки не проїде, він, блін, у нього інсульт станеться від свого весу переізбиточного. Це кремлівські генерали, чи той Муженко там, чи яких там ще й дупи їм вилізуть, там, кремлівські генерали. Вони не зможуть фізично подолати те, що цей військовий УПА в 90 років, оце є зразок
української армії. Я розумію, і це є то довголіття, яке дає Бог свідчення того, що це є правильно. Мені подобається в цьому русі вона, те, що якщо збрехав, то будеш сильно відповідати. Якщо зрадив, не дивлячись на заслуги, знищувати під корінець. Люди почнуть нам вірити. Так, так, так і є, і так ми і робимо. І саме це є початок будівництва України. Тому всі приєднуйтесь, розповсюджуйте, як тільки можна. Ми маємо дати відсіч конкретно цієї, ну, кремлівському апарату. Він вже, ну, як не потріб, його треба вирізати і вивезти, як, розумієте, як хлам. Все. Воно не потрібно. Ці обличчя в вигляді Вілкула, Медведчука, ну ви розумієте, що це просто жопа. Вони, блін, з голою жопою вже просто лізуть. Ну, це нам не потрібно. Що, до чого вони доведуть? Віддадуть її просто. Кожен намагається взяти Україну із них і віддати її Путіну. І доказати, що він вірний слуга у Путіна. Ну, це ж не наш апарат, розумієте, правління. Юрко запитав в етері у Семена про УНА, він промовчав, він розуміє, до іншої дороги, як Конгрес, нема. Звісно. І Семен вже, повірте, війшов в історію, я вам хочу сказати. Який би не був, кожна людина, там багато гавна у кожного, але він приїхав на Конгрес, він собі не впав лицем в обличчям в грязь. Він приїхав на Конгрес, він зараз під репресіями так само. Я розумію, що може там якісь там, знаєте, там, завдання у нього якісь там, може там від цієї влади, там, знаєте, як депутат, чому він не складає уповноваження тут, не знаю. Але він по поступках можна бачити, що він дбає, він веде боротьбу, а там будемо дивитися. Насправді, той же самий голосний, який для народу, він має бути. А чого Семенченко промовчав? А я вам скажу, тому що мені здається, коли стаєш депутатом, то тобі якби визнати те, що є щось більше, ніж, ну, ти, дуже важко. Розумієте? Депутат, він звик до того, що до нього, все до нього, а не він до всіх. Розумієте? Це інше трошечки таке мислення. Це знов-таки про кремлівське трошечки замарення. Ну, там, замаратися трохи, знаєте, короною ржавою. Я не кажу це, що, але повірте, депутат Верховної Ради для Конгресу це є злочинець, щоб ви просто розуміли. Це є злочинці. Поліцейські чи міністри внутрішніх справ, там, знаєте, які б'ють бабушек, оце бігають, це є злочинна структура. ГПУ, Генеральна прокуратура, яка москалям віддає за наказом наших, це є злочинна структура. Тому практично я б на місці кожного депутата на сьогоднішній, який ще вважає, що він українець, я би склав мандат терміново. Терміново, тому що я якби в окупаційному вагоні їду, розумієте, окупація України. Я їду саме в тому вагоні, який їхав в Україну вбивати її. А Конгрес сьогодні, це є ті рекрути, і УНА, Українська національна армія, і всі групи патріотичні, які нас доєднюють, це є ті люди, які стають штики, щоб не пустити сюди большевиків всіх. От і все. Це повторюється все по Коловрату. І повірте, меншість, вона дасть відсіч цієї великої, тому що це найманці, вони перелякані, це м'ясо просто. А ще раніше були, їхали ті, що вони знали, що їм повертатися не можна, бо їх там прикандечать. А ці сразу, це взагалі, це найманці, вони за гречку, блін, там, щоб тільки десь жопу не прострелили, чи що щось. Це взагалі ганебно. Це злочинці, які просто, ну, ну, найманці звичайні. Тому саме Конгрес і УНА сьогодні саме в вигляді оборони України від цієї червоної чуми. Це наволоч. І тому треба всім депутатам, я, ну, наскільки розумію ситуацію, якщо він розуміє, що це прокремлівський реванш, що вони реально сюди намагаються зайти, то як можна бути з ними, ну, в одному цьому? Тому я вважаю, що промовчати – це таке діло. Головне, що не поливає брудом. Це вже хорошо, повірте. Тому треба голосному, всім, хто
розуміє ситуацію, доєднуватися до Конгресу і чекати, підтримувати фінансами, ресурсами, все взагалом. Український національний український конгрес. Другий національний український конгрес. І, будь ласка, УНА, всі командири мають так само по порядку денному проводити зараз обітниці, а потім ми проводимо загальну якби обітницю української армії взагалом, в цілому. Розумієте? Яка вже має корінних, має сотників, має свої служби, має конкретно вже механізм, процедуру стабільності в Україні, яка забезпечить стабільність. От і все. І правильно сказав Саша Хаус, що платити треба знати, куди платити. Коли платять люди, вибачте, злочинцям, мають те, що мають. А коли ми гуртуємося, скидуємося всі разом, то ми будуємо Україну. От і все. Тому, друзі, слава Україні, дуже вас всіх вітаю, люблю. Обітниця пройшла, слава Богу, дякую всім рекрутам Української національної армії народної, що ви були, це завдяки вам вона відбулася. Дякую дуже Кропивницькому куреню Миколі з хлопцями, які приїхали, Черкаси, Шолудько. Дякую всім Черкаському куреню, дякую так само Вінницькому куреню, Джині дуже сильно, за те, що перебарували і приїжджали все ж таки, просто постійно якби рухалися, ну, підготавлювалися. А буде ще більше. Я розумію, багато хто похворів, я не маю претензій, багато може бути зараз в цей час, але доєднюємося. Хто не прийняв обітницю другого центрального легіону, не встиг по особистим причинам, я вважаю, що ми будемо приймати її на першому легіоні, послідовно, як ми резолюцію підтримували. І рухаємося, будуємося. Дуже прошу, допомагайте, якщо є можливість, як і членськими взносками і внесками, так і благодійністю, для того, щоб ми могли саме вкладати все, що ви передаєте, в розбудову. Це саме головне. Потім перший, потім третій легіон, ідемо, потім п'ятий і заключний четвертий. У нас є своя процедура, так само і по обітницям. Це підготовка для загальної обітниці УНА, для загал армії, з'їзду всієї армії. Дасть Бог, це буде дуже шикарно, дуже потужно і, дасть Бог, без жодної каплі крові ми переможемо ворога, і вони просто зрозуміють, що це не їхнє місце, їм тут, ну, нема чого ловити. Це Україна. Все, друзі, з Богом,